Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Про інтриги без інтриг, які зараз відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Почнімо із важливої новини. Я нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки 5 листопада відбудуться ювілейні 60-ті вибори президента США. Вся країна їхня уже потерпає від політичних баталій, які стосуються різних важливих питань, що на порядку денному життя американців, і на порядку денному глобальної арени, якщо ми говоримо про ось ці торги, які відбуваються за допомогою Україні, Тайваню і Ізраїлю. Я маю на увазі зараз оборонні пакети. Але все ж з'явилася інформація про те, що саме Дональд Трамп і Джо Байден перемогли на праймеріз. Бачите, така собі інтрига без інтриги, бо відколи зняла свою кандидатуру Нікі Гейлі, це одна з конкуренток Дональда Трампа, то ми з вами, в принципі, розуміли, як надалі розвиватимуться події. З Джо Байденом ситуація була трохи легшою. Там одразу було зрозуміло, що чинний президент спробує ще раз випробувати свої шанси на президентських перегонах. І давайте поговоримо з вами також трохи про те, якими люб'язностями обмінялися, хотіла сказати обійнялися, так? Але там до обіймів точно не доходить. Якими люб'язностями обмінялися кандидати у президенти Сполучених Штатів Америки? Відтепер офіційно 2 кандидати. Дональд Трамп опублікував у своїх соцмережах відео і на ньому заявив, що він не має часу святкувати ось цю таку невеличку перемогу і що він зосереджується на перемозі над конкурентом. Джо Байдена він назвав, цитую, найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Ось так. Водночас Джо Байден теж не залишився без гострого слівця і назвав передвиборчу кампанію Трампа кампанією обурення, помсти і відплати, яка загрожує самій ідеї Америки. Я нагадаю, що це не вперше чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден критикує Дональда Трампа і ті політичні тези, які той висловлює, адже коли він мав своє звернення до народу нещодавно, де обговорювалося також і питання України і допомоги, військової допомоги нашій країні, то Джо Байден сказав, що кандидат на вибори у президенти США і попередній президент дозволить російському диктатору Путіну робити, що хоче, а я не дозволю, сказав Джо Байден, наголосивши таким чином, що підтримувати Україну буде це продовження, але яким воно буде, досі не знаємо. І оскільки ми з вами обговорюємо Сполучені Штати Америки і ті політичні баталії, які зараз на порядку денному, давайте також поговоримо і про хороше. Поговоримо зараз про новий пакет оборонної допомоги нашій країні, який ухвалили геть нещодавно, можемо сказати, напередодні. Дуже свіжа інформація. $300 мільйонів. Цей пакет включає важливу підтримку нашої артилерії, протиповітряної оборони і не тільки. Я пропоную спершу послухати, а тоді обговорити інші важливі деталі. Цей пакет став 55-м траншем допомоги, який оцінюється в $300 мільйонів, та включає можливості для підтримки термінових потреб України в артилерії, протитанковій обороні і ППО. Сьогоднішній пакет, хоча й забезпечує термінові можливості для ЗСУ, однак цього далеко недостатньо, і єдиний спосіб задовольнити потреби України на полі бою – це щоб Конгрес швидко ухвалив законопроєкт із додатковим фінансуванням. До речі, транспортне командування Сполучених Штатів у взаємодії з групою сприяння безпеці в Україні розробили процеси, які гарантують якнайшвидшу доставку нашої допомоги. Так що це буде швидко. Журналіст видання «Голос Америки» Остап Яриш детальніше розповідає у своєму твіттер-аккаунті про те, що значить ось таке рішення і виділення цієї допомоги. Тож давайте зацитую вам кілька цих повідомлень для того, аби ми з вами ширше розуміли, що ж відбувається зараз. Сполучені Штати Америки, пише Остап, знайшли додаткові $300 мільйонів для поповнення складів. Тож це відкрило можливість поставити Україні зброю на таку суму без втрат для запасів власної армії. Кошти виявили завдяки економії у контрактах для заміни обладнання, яке в Україну надіслали ще
раніше. Умовно кажучи, на закупівлю сотні снарядів Пентагон спочатку заклав одну суму, скажімо, по $130 за штуку, але по факту вони виявилися дешевшими, коштували трохи більше $90. Сумарно за різними контрактами так вдалося заощадити близько 300 мільйонів доларів, які зараз дуже і дуже потрібні для термінової допомоги нашій країні. Проблема в тому, каже Остап Яриш, що такий підхід не підходить для сталої підтримки. В Пентагоні кажуть, що хоча інколи їм вдається зекономити, покладатись на це в довготривалій перспективі не можна. Тож все знову повертається до Конгресу. Один пакет дозволить підтримати українські сили оборони на короткий період і не закриє потребу у $60 мільярдів, про які Білий дім просить ще із жовтня. Тому хороші новини, підсумовує Остап. Сьогодні зброю дали, погані новини, майбутні поставки все ще залежать від рішення конгресменів. Ми чекаємо на рішення конгресменів і сподіваємося, що воно все ж таки буде. Ця допомога є дуже і дуже важливою, але бачите, якось 2024 рік він почався з таких трохи собі розчарувань у деяких українських союзниках, так, які обіцяли залишатися стратегічними партнерами, декларували, що не може бути перемоги Російської Федерації, не можна дозволювати Путіну ось так легко захоплювати те, що він хоче. Ну а зараз на початку 24-го року все ж ця допомога потрохи починає трансформуватися, і потрохи Сполучені Штати Америки сходять із тих позицій лідерства у допомозі Україні. Але у нас на порядку денному є також Ізраїль і Тайвань, які потребують і політичної, і фінансової підтримки від Заходу. Тож подивимося, як розвиватимуться ці події. Одне стає ясно, один факт залишається істиною, що з 24 лютого 2022 року нам з вами точно варто розраховувати лише на себе і на українські сили оборони. Знаєте, як президент Володимир Зеленський у перші дні повномасштабного вторгнення звертався до наших бійців і казав: стійте міцно, ви все, що в нас є, ви все, що захищаєте нас від ворога. Бачите, третій рік розпочався повномасштабного вторгнення, а ця історія все ще залишається актуальною. Бо ж допоки одні намагаються вирішити свої політичні баталії, які, можливо, десь там комусь принесуть електоральні бали за океаном, як то кажуть, то інші сидять в окопах і намагаються стримувати Російську Федерацію, яка хоче заграбастати якомога більше і не лише в Україні. От попередньої години ми з вами говорили про те, що війна Росії з блоком НАТО все ж таки залишається можливою. Путін продовжує погрожувати Альянсу, зокрема і ядерною війною. Тож, як розвиватимуться події наступних років, це питання досі для нас залишається загадкою. І коли в школі або в університеті ми з вами говорили про те, що так цікаво було б пожити в історичні часи, знаєте, зараз хочеться забрати ці слова назад, але нічого не вийде. Історія не знає слова «якби», але знає слово «якщо». Тож, якщо будемо продовжувати допомагати українським силам оборони, то зможемо зберегти і свою країну, і свої надії на здійснення однієї мрії, яка, мені так здається, одна на всю країну. І щоб не зурочити, не буду називати її вголос, але мені здається, що всім і так зрозуміло, про що йдеться. Я закликаю вас підтримати збір 24 каналу на бус Volkswagen T5 для бригади «Помста» гвардії наступу. Ця автівка нашим бійцям, яким неодноразово з вами допомагали, за що дуже велика дяка, потрібна для того, аби виїжджати на позиції, підвозити боєкомплект і евакуйовувати поранених. Бо ми ж з вами знаємо, що надійна автівка на фронті – це збереження життя наших захисників, а життя наших захисників безцінні. Саме тому ми з вами збираємо кошти зараз для того, аби не придбати цю автівку і додатково оснастити її захистом від ворожих дронів, яких суттєво побільшало на фронтах. Ціна питання 350 тисяч гривень, але ми з вами зібрали вже 76% від цієї суми. Дякую вам за кожен ваш внесок, який ви зробили або зробите на українські сили оборони, не лише на збори 24 каналу, а й на ті збори, які бачите у себе в стрічці соцмереж, про які чуєте від друзів, від рідних, від великих благодійних фондів. Це все дуже і дуже потрібне для того, аби вкотре нагадувати бійцям. Вони за нас там, а ми за них обов'язково горою будемо тут.